партія. Шановні колеги депутати, в нас у перерві відбулося засідання фракції, де ми обговорювали цей проект постанови. Сьогодні ситуація, на превеликий жаль, між стосунками України і Польщі, на наше переконання, ми хотіли б, щоб вона була значно краще. На превеликий жаль, сьогодні у Польщі шовіністичні сили намагаються зробити все для того, щоб посварити наші дві країни. Я переконаний, що ці сили фінансуються в тому числі російськими спецслужбами, бо це їхня блакитна мрія – зробити так, щоб Україна, Польща, інші європейські країни не стояли в одному фронті проти російської гегемонії і проти російської агресії. І тому наше державницьке завдання, як патріотів, як людей, які дбають про благо Вітчизни, які розуміють, що лише спільно ми зможемо зупинити Путіна, кремлівську навалу і відбити російську агресію. Наше завдання – не піддаватися на провокації, не робити вчинків, які будуть поглиблювати протистояння, а навпаки, завдання українського парламенту – докладати зусиль, щоб не дати Росії досягнути результату. Стосунки з Польщею для нас надзвичайно важливі. І я сподіваюся, що шовіністичні сили у Польщі, які створили фільм «Волинь», в якому, до речі, брали участь і українські актори із Львова і Тернополя, хто їх туди потягнув до того фільму? Хай спитають жителі Львова і Тернополя. Я сподіваюся, що ці шовіністичні сили не візьмуть гору у Польщі. І що керівництво Польщі пам'ятатиме слова їхнього великого поляка Єжи Гейдроца, що незалежність Польщі залежить від незалежності України. Тому ми голосуватимемо за цю постанову, і ми протягуємо руку співпраці Польщі і сподіваємось на аналогічну. Дякую. Будь ласка, Антонищак Андрій Федорович.